Вітаю вас! Ефір ТВ продовжить програма «СумДепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. У понеділок, 5 серпня, відбулася зустріч першого проректора СумДепу імені Макаренка, професора Любові Пшеничної, з делегацією Цюнтайського педагогічного університету Китайської Народної Республіки. Гостями макаренківської педагогічної родини стали ректор Цюнтайського педагогічного університету професор Цао Ян, віце-директор з міжнародного співробітництва Юан Чан Цин, декан факультету музики і танців Лю Лімей і директор Центру вивчення російської мови факультету іноземних мов Джоу Анна. Цюнтайський педуніверситет, якому вже 315 років, розташований у 1,5-мільйонному місті Хайкоу провінції Хайнань, що включає в себе одноіменний найпівденніший острів Піднебесної і низку малих островів. Навчають у ньому студентів за 33 спеціальностями як педагогічної, так і непедагогічної спрямованості. Це регіон – своєрідна туристична мека з м'яким кліматом і безвізовим режимом, який китайський уряд планує зробити моделлю майбутнього з енергоефективними технологіями, екологічним транспортом і надсучасним комунікаційним рівнем 5G. І для китайців це величезний плюс. А от те, що в Цюнтайському університеті з 10 тисячами студентів і 700 викладачами у 9 інститутах і факультетах немає ані магістратури, ані аспірантури – от це величезний мінус. Як і сумські педагоги, їхні китайські колеги плідно співпрацюють з багатьма закладами вищої освіти, як навколишніх, так і віддалених від Китаю країн. Але у співробітництві з Україною зацікавлені, по-перше, з точки зору якості освіти, а по-друге, з огляду на розширення спектру обміну, що значно підвищує рейтинг університету в китайській освітянській ієрархії. Слід відзначити, що договір про співробітництво з Цюнтайським університетом дистанційно укладений ще 2017 року. Відтоді реалізовувалася програма академічної мобільності з Навчально-науковим інститутом культури і мистецтв, тож делегація на чолі з паном Цао Яном завітала до Сум з контрольним візитом із метою продовження плідної співпраці. Передбачає вона насамперед підготовку фахівців до шкільної та початкової освіти, а тому китайських гостей цікавила база навчальної та виробничої практик студентів Сумського педагогічного університету. Аби сформувати уявлення про умови підготовки наших фахівців до шкільної та початкової освіти, гостей ознайомили з двома такими об'єктами. Перший – навчально-виховний комплекс «Журавонька», що об'єднує дитсадок і початкову школу. Екскурсію по ньому для гостей з Китаю проводили директор закладу Тетяна Борисенко і методист управління освіти і науки Сумської міської ради Олена Феденко. Стан китайських гостей коливався між здивований і вражений. Не квадратурою маленьких за сучасними стандартами приміщень, а тією креативністю у підході до облаштування цих кімнаток, до безлічі матеріалу для інтелектуального розвитку дитини. Журавонька – учасник кількох міжнародних проєктів з економічного, правового, фізичного, музичного виховання. У навчально-виховному комплексі є кімната з народними українськими традиціями, екологічна кімната, наукова лабораторія. Є кабінет логопедії, де покращують мовлення за допомогою методики Зайцева, психологічна служба. Побували китайські гості у реальній групі на тихій годині, посміхнулися українським малюкам, які, мов маленькі розвідники, уважно спостерігали за іноземними гостями. Наступний заклад, з яким знайомилися гості Цюнтайського педагогічного університету, дошкільний навчальний заклад номер 14 «Золотий півник», де гостей і колег радо зустріла його завідувач Наталія Якименко. І тут безліч приміщень, класів і зал для повноцінного розвитку малюка, при цьому наголос робиться на розвитку фізичному. Пані Наталія з гордістю повідомила китайським гостям, що один з випускників «Золотого півника», чемпіон Всесвітньої універсіади у естафеті 4 етапи по 100 метрів, майстер спорту міжнародного класу, кавалер ордена за заслуги 3-го ступеня Віталій Корж, який другий рік очолює Східний центр олімпійської підготовки з легкої атлетики. До речі, і директор «Журавоньки» Тетяна Борисенко, і завідувач «Золотого півника» Наталія Якименко – випускниці Сумського педагогічного університету різних років і різних факультетів. У обох цих закладах радо приймають для проходження практики студентів педагогічного університету і з задоволенням беруть на роботу дипломованих фахівців, випускників СумДПУ,
Гостинно зустрінуть і посланців з Китаю, які з огляду на зацікавленість наших гостей неодмінно увійдуть до Макаренківської педагогічної родини. Наших гостей із Цінаня ми познайомили із навчальними закладами. Це навчально-виховний комплекс початкова школа дошкільний навчальний заклад номер 11 «Журавонька» та «Золотий півник» номер 14 дошкільний навчальний заклад. В них навчаються і виховуються наші сумчани, а проходять практику та працюють випускники нашого університету та студенти. Це є бази практик як навчальної, так і виробничої. І на сьогоднішній день дуже задоволені наші китайські друзі залишилися тими умовами і тими методиками, які безпосередньо культивуються у цих закладах освіти. А ще вони впевнилися в тому, що китайські студенти, які приїдуть до нас на навчання, матимуть дуже якісну підготовку для роботи з дітьми, як дошкільниками, так і в початковій школі. Тому що ті методики, які запроваджують вихователі і вчителі у цих закладах, вони є і всесвітньо відомими, завдячуючи їм, і авторськими, які на сьогоднішній день безпосередньо уже затверджені Міністерством освіти і науки України. Завершить нашу програму інформація про успіхи студентів і випускників педагогічного університету на міжнародних і всеукраїнських спортивних змаганнях. Три матчі зіграла національна збірна України з хокею на траві на чемпіонаті Європи у другому дивізіоні у шотландському Глазго. І у двох команда Світлани Микаєвої зазнала поразок. У дебютному поєдинку українки, серед яких майже усі гравці – це студентки і випускниці Інституту фізичної культури педуніверситету, були розгромлені господарками чемпіонату, пропустивши від команди Шотландії 7 сухих м'ячів. У другому матчі поступилися австрійкам 1-2. А от у заключному поєдинку групового раунду українки святкували валідольну перемогу над чешками 4-3, забивши вирішального м'яча за лічені секунди до фінальної сирени. У боротьбі за 5-8 місця наші хокеїстки зіграють з валійками і туркенями. Нагадаю, 2 роки тому у Кардіфі українська збірна посіла 6-те місце у другому європейському хокейному дивізіоні. Останніх липневих днів у Коропові на Харківщині відбувся розіграш Кубка України з пляжного волейболу. Випускниця Інституту фізкультури Сумдепу імені Макаренка, сумчанка Марина Самодай у парі з киянкою Діаною Луніною стала переможницею кубкового турніру, вигравши усі 5 проведених зустрічей. Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті сумського педагогічного. Бувайте!